От за 20-30 хвилин спілкування кожна людина, яка там була, от треба було сісти з кожним і сказати, дивіться, ви оформляєте субсидію, у вас дохід 2000 гривень, вам прийшов рахунок 800 гривень. Якщо ви оформили субсидію і вам прийшов рахунок 800 гривень, то 200 гривень ви заплатите своє, а 600 гривень за вас заплатить держава. Проблема необізнаності працівників соцзахисту краю з механізмом оформлення субсидій неприємно здивувала державних мужів. Адже навчання спеціалістів, які проводилися ще у травні, вочевидь не дали бажаного результату. Тому на соцсферу чекають нові тренінги. Їх проводитимуть у кінці серпня. Працівники соцсфери – це мають бути психологи, а не люди, які механічно отримують заяви і навіть людям доброго слова сказати не можуть. Я розумію, що важко, я розумію, що величезне навантаження. Я розумію, що ці люди працюють без вихідних і відпусток, але тим не менше, ну, я думаю, що за добре слово людини, ну, це ж не обтяжує роботу. Та попри низький рівень роз'яснювальної роботи, самі подоляни не нехтують державною допомогою. Хмельницька область, понад 70%, теж одна була із відстаючих, але прогрес налицо. Два райони – Шепетівський і Ярмолинецький – нижче 50%, і місто Хмельницький – 43%. Урядові чиновники зобов'язали голів адміністрації та рад вивчити цю проблему, а обласний департамент соціального захисту повинен протягом 10 днів обробити всі документи, які вже подали громадяни. Тому що з 1 вересня почнеться знов наплив чергових людей в управління соціального захисту населення. І тому, якщо ви зараз не підтягнете всі хвости, якщо ви зараз не оформите все, що у вас зараз є, в вересні місяці ви завалите всю роботу по оформленню субсидій. Проте оцінювати цю роботу будуть не за кількісним показником, а за якістю. Йдеться про те, що родини, котрі потребують субсидій, повинні її отримати. На Хмельниччині таких нарахували 170 тисяч. На сьогодні документи на державну допомогу подали лише 93. Тому зобов'язали очільників області та районів посилити роз'яснювальну роботу серед краян. Людям треба зрозуміти, що оформив субсидію і нічого більше не чекаєш. Бо коли сьогодні нам в місті Хмельницькому одна жіночка пояснює, що я четвертий раз прийшла, а їй нема чого четвертий раз приходити. Вона один раз прийшла, все оформила. Але ну, треба навчитись допояснити людям, що все, кошти за тебе, ти платиш те, що тобі різниця, все решта за тебе заплатить держава.